Закладений ніс при алергії? Едем Ріно-спрей сприяє усуненню закладеності носа. Музичний вечір зі східними нотками у самому серці Києва. На честь 96-го дня народження Гейдара Алієва посольство Азербайджану в Україні організовує музичний фестиваль. Вже цієї суботи просто небо. У парку імені Гейдара Алієва звучатиме етноджаз. Буде виконуватися синтез. Це джаз з національно-азербайджанським мугом. Із-за цього приїдуть із Азербайджана народні виконавці з народними інструментами. Зірка програми – Етибар Асадли, азербайджанський джазмен та піаніст. Він – відкриття у світі сучасної джазової культури і має свій власний стиль. Крім виконавців із Азербайджану, 11 травня на концерті зіграють музиканти з Молдови, Франції, Литви, Латвії та України. А для любителів посмакувати не лише гарною музикою, будуть ще й азербайджанські смаколики. З великим удовольствием приглашаю послушати етноджаз Азербайджана і джаз інших виконавців, які будуть з-за рубежа. Вход безплатний. Етноджаз Азербайджани чекає всіх 11 травня о 7 вечора. Місце зустрічі – столичний парк імені Гейдара Алієва.